Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 2. Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Що можна запитати про кількість журналів у кожній ситуації? І так, що ж можна запитати? Добери відповідну схему. Склади рівність. Ну що ж, давай подивимось, що тут у нас за малюночки, що тут у нас за схеми та питання. Так, ось такі у нас тут ідуть питання. У Юрчика 8 журналів, а в Іринки на 2 більше. Так, ну давай дивитися одразу по нашим схемам. Яку схему ми можемо сюди підібрати і що ми можемо запитати. І так, у Юрчика 8 журналів, а в Іринки на 2 більше. Дивимось першу схему. Тут дивимось на самий верх, так? Тут у нас 2. Підходить у нас? Ні, не підходить. Чому? Тому що у нас на початку нашої задачі сказано, що у Юрчика 8 журналів, а тут вже йде 2. Підходить? Не підходить. Так, далі. Тут 8 підходить, тут 8 підходить, і тут, в принципі, теж 8 теж підходить. Так, далі. У Юрчика 8 журналів, а в Іринки на 2 більше. Так, в Іринки на 2 більше. Що ми можемо спитати? Ми можемо спитати, скільки у Іринки журналів? Можемо спитати? Можемо. Так, тоді вибираємо одну із трьох цих схем. На 2 більше, тобто в Іринки буде більше. Тобто ось ця, оцей відрізочок червоний, він буде більше. Бачимо, що тут він менше. Так? Тобто це вже не підходить. А тут більше. Підходить? Підходить. Тут просто приєднали 2. Не підходить, так? Все-таки найбільше нам підходить ось ця схема. У Юрчика 8, в Іринки стільки ж, але на 2 більше. І так, питання. Скільки у Іринки журналів? Як знайти? Треба до 8 додати ще 2, так? Додати ще 2. Добре, ну давай зараз уже схеми розкидаємо, а потім запишемо вирази. В Олесі 8 журналів, а в Миколки на 2 менше. Ну, знову бачимо, що тут не підходить схема, тому що тут з двійки починається, а у нас задача з 8 починається. Тому або цей, або ця схема, або ця схема. Дивимось, 8 в Олесі, а в Миколки на 2 менше. Бачимо, що ось воно ж, на 2 менше, так? Стільки ж, але без 2 менше. Що ми можемо запитати? Скільки журналів у Миколки? Тому що нам невідомо, скільки в нього журналів. Ну і останнє читаємо умову. У Тараса було 8 журналів, йому купили ще 2. Знову починається з 8, тут з 2 не підходить схема. Тут починається з 8. І йому купили ще 2, ще додали 2. Підходить схема? Дуже гарно вона нам підходить. Запитання, скільки всього журналів стало у Тараса? Давай записувати рівності. І так, у Юрчика було 8, в Іринки на 2 більше. Скільки у Іринки журналів? 8 додати 2. Всього 10, тому що 8 і 2 – це склад числа 10. І так, в Іринки 10 журналів, бачимо, на 2 більше. Далі, в Олесі 8 журналів, у Миколки без двічки. Як знайти, скільки ж у нього стало? Це менше чи більше у Миколки? Менше. Значить, ми будемо віднімати, тому що де більше ми додавали, значить, якщо менше, ми віднімаємо. Від 8 віднімаємо 2. Дорівнює 6. Чому? Тому що 8, у 8 склад числа 2 і 6, і якщо ми 2 забрали, то 6 залишилося. 8 відняти 2 дорівнює 6. Питання було, скільки у Миколки журналів? У Миколки 6 журналів.
І останнє питання. У Тараса було 8 журналів, йому купили ще 2. Що тут запитується? Скільки всього журналів у Тараса? Теж, до речі, буде додавання. 8 додати 2. 10 журналів всього стало у Тараса. Ось і все на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є коментарі, залишай їх під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання.